Всім привіт! Сьогодні у нас на ноутбук Lenovo Y570. В даному відео покажу, як його можна розібрати і почистити. І так, виймаємо батарею, як всіх ноута зразу. Викручуємо сервісну кришку. Тут небагато болтів. Виймаємо кришку, відложуємо. Бачимо зразу доступ до системи охолодження. І так, відкрутили. Далі відкручуємо болти по кріпленню. Так, відкрутили болти. Далі викручуємо жорсткий диск кріплення, виймаємо його. Хтось ще не докрутив болта одного. Зараз це все будемо виправляти. Давайте зразу поправимо нюанс. Закрутимо нормальне кріплення, а не одним болтом і то єлі-єлі прикрутили. І не таким, як треба. Та йомою. Все, нормально тримається. Ложимо в кашу електронку. Далі відкручуємо Wi-Fi. Знімаємо Wi-Fi, кладемо сторонку. Так, тут у нас має бути нічого, але давайте глянемо точно. Угу. Далі виймаємо DVD-ROM. Ложимо в сторонку. Відкручуємо три болта під DVD-ROM. Так, відкручуємо тут кріплення V-Bolt. Так, тепер дивимося, де ми болти не відкрутили, підкручуємо. У вас тут ще можуть бути болти, в мене, бачите, їх немає, хтось їх хорошо відкривав колись. У мене тут два болта заїли, зараз їх подостаю. Подкручую. Так, ні. Все, по ідеї, ці болти два бокових виймаються нормально. Далі. Відкриваємо дуже медленно. Беремо по сторонам зразу, бо корпус тут дуже ламається. Відкриваємо, ставимо. Далі. Болезім або чимось тоненьким беремо. І піднімаємо саму клавіатуру. Так, що це у мене? Так, тут просто. Ноутбук вже давно не розбирався. І засох вже навіть.
Так. Вимаємо клавіатуру, бачимо, клавіатура має два болта. Тобто, щоб положити її так, це оцей болт. І оцей. Ми їх відкрутили з самого початку майже. Якщо їх відкрутили, можете не переживати і сильніше їх виймати. Далі викручуємо болт один, який є під клавіатурою. Далі відключаємо тачпад. Відключаємо кнопку. Відключаємо всі шліфи, які є. Можна одразу відключити шліф у матриці теж. Так, відкрутив. Забув ще зняти оцю саму головну кришечку. Я думав тут під декором, але на жаль не під декором. І далі відключуємо одного болта, щоб мене тримав. Відкрутили. Шліфа матриці від'єднали, відкинули. Далі просто піднімаємося, бачимо зразу, той же приклеїв, в мене петлі. І за це от в мене такі нюанси трошки появились. Так, беремо далі. Відключаємо USB-шки, відключаємо, мабуть, це Bluetooth. Да, це Bluetooth. USB-шечки. Далі плату просто. Просто беремо легенько, піднімаємо, виймаємо. І думаємо, що у нас там все хорошо вилізло, бо як поклеїли, не знаю. Да, от вилізла плата у нас. Єсть, виняли плату. Зараз ми плату покажу, положимо на стіл. Зараз ми корпус положимо в інше місце. Положили. Далі беремо плату. Відкручуємо всі болти. Одного болта я відкрутив випадково. Подумав, можливо, тримаю болт сам, але на жаль, не тримав він. В деяких ноутбуках є такі нюанси, що іменно кріплення процесора, чи відеокарти, чи моста тримає іменно кришку. Це більш такі вже новіших версій. От ми все зняли. Бачимо, термопаста наша висохла. Ложимо кашу плату в сторонку. Бачимо слой, легенький слой пилюки. Да. І так. Давайте щось примерно витримо. Термопасту. І зараз клямчик кулір виймається, а кулір у нас не знімається. Витираємо просто. Зараз ми його ще інакше почистимо. Витираємо всю пилюку, яка в ньому є. Тепер відкручуємо болта. Ой, відкручуємо кулера. Три болта відкручуємо маленьких. Тепер витираємо сам кулер. Хоча треба спочатку треба його зняти, а потім вже витрати все саме охолодження. Але з більшого можна витрати, щоб не порозвалювалося на стол, на ноги і т.д. І витираємо саму трубку.
Так, вытерли. Вставляємо на робоче місце кулер. Щоб не помилитися, як він стояв раніше, ямка є збоку, де має влазити самі провода. Так. Прикручуємо. Тепер беремо нашу самоплату, теж витираємо від старої термопасти. Спочатку витираємо стару термопасту. Беремо, наносимо зразу нову. Наносимо тонким слоєм. Дальше трошки швидким плату. Чи треба це було бути до того, як ми нанесли термопасту, але щось завтикав. Так, ложимо. Оп. Підключаємо. Беремо всі наші болти, які були на охолодженні, закручуємо по діагоналі, щоб не розколоти чіп чи проц. Так. І закручуємо відеокарту. Всім дякую за увагу. До побачення.